Всім привіт! Сьогодні поговоримо про монетизацію на YouTube. Її підключення, налаштування. Все це постараюсь зробити дуже коротко і в одному відео. Якщо ви полюбляєте знімати відео і викладаєте ці відео в YouTube, то за це ви можете отримувати кошти. Для того, щоб мати змогу монетизувати ваші відео, ви маєте виконати початкові умови YouTube. Це в нас мати 500 підписників і 3000 годин перегляду ваших відео за останні 12 місяців. На даний момент YouTube скинув планочку, тому що коли я підключав монетизацію, потрібно було мати 1000 підписників і 4000 годин переглядів ваших відео за останні 12 місяців. Зараз уже планочка скинута, тому підключити монетизацію стало трішки легше. Коли ви виконаєте ці умови, вам на електронну пошту і в YouTube Studio прийде оповіщення, що ви можете стати партнером YouTube і вімкнути монетизацію. Я монетизацію підключав на смартфоні, мені в YouTube Studio прийшло оповіщення. Тут, в принципі, нічого важкого немає. Ми просто тиснемо кнопочку «Почати». І вам всього-навсього потрібно буде ввімкнути показ оголошень на ваших основних відео, показ оголошень на стрічки Shorts і налаштувати спонсорство. Для цього ми в першу чергу вмикаємо показ оголошень на ваших основних відео. Звичайно, приймаємо умови ліцензійної угоди. Далі вибираємо тип оголошень, які будуть показуватися у наших відео. Раніше можна було вибрати, який тип об'яв буде показуватися у ваших відео, чи та реклама, яку можна пропустити, чи реклама, яку не можна пропустити. Зараз на даний момент YouTube за умовчанням вибирає сам тип реклами, яку він показує, і за умовчанням вона показується на початку і в кінці відео автоматично. Ви це не можете відмінити. Якщо у вас відео більше 8 хвилин по довжині, то ви можете самі ввімкнути показ або вимкнути рекламу у середині відео. Відповідно, тут проставляємо ті галочки, які вам потрібно, тиснемо далі. Тут ми вибираємо, які відео будемо монетизувати. Звичайно, всі відео. Звертайте увагу, що відео має відповідати вимогам щодо авторських прав, інакше ви не зможете монетизувати ті відео, які не відповідають авторським правам. Тому вибираємо тут монетизувати всі, і фактично ми показ оголошень на наших основних відео вімкнули. Далі так само ми вмикаємо показ оголошень на коротких відео. Тиснемо «Увімкнути», приймаємо умови ліцензії і все. Показ оголошень у нас на коротких відео ввімкнено. І за бажанням також можна ввімкнути і налаштувати спонсорство. Це налаштування для тих, хто серйозно хоче займатися ютубом і отримувати з цього досить непоганий прибуток. Тут ми можемо ввімкнути платні підписки для наших користувачів. Вони кожен місяць будуть оплачувати вам підписку, а ви в свою відповідь за це будете балувати їх різними плюшками і різними додатковими функціями. Я тут нічого не налаштовував, не підключав, тому що серйозно займатися ютубом я не збираюся. Для мене це якби як хобі, є вільна хвилинка. Я зняв відео, виклав і, скажімо так, забув за нього. Тому я залишаю тут все без змін. І фактично на цьому в нас монетизація вже підключена. Слідуючий етап, нам потрібно зайти у Google AdSense і зареєструвати там свій аккаунт. Це є обов'язковою умовою, інакше ви просто не зможете заробляти кошти на YouTube і не матимете змоги їх вивести на свій рахунок. По реєстрації тут нічого важкого немає, тому показувати я нічого не буду. Я лише розповім, як підтвердити свою особисту інформацію у профілі, тому що це обов'язково потрібно. Також потрібно буде подати податкову інформацію для YouTube. І останній етап – це налаштування і підключення платіжної інформації, щоб мати змогу вивести кошти. Після того, як ви вімкнули монетизацію ваших відео, через деякий час ви отримаєте лист на пошту. Також у профілі Google AdSense буде висвічуватись попередження
про те, що ваші виплати призупинені і вам потрібно підтвердити свою особу. Саме такого листа я й отримав. В цьому листі говориться про те, що нам потрібно підтвердити свою особу, щоб отримувати платежі від Google AdSense. Так само, якщо ми зайдемо у YouTube, у нас отримання платежів потрібна дія – підтвердити особисту інформацію. Тому ми переходимо в Google AdSense і на нашій сторінці в самому верху є попередження. Ваші виплати від YouTube призупинено, оскільки в вашому обліковому записі є помилки, які потрібно виправити. А саме нам потрібно підтвердити свою особу. Також є попередження про податкову інформацію, але це не обов'язково. Цим ми займемось пізніше. Після того, як ви отримаєте електронного листа з проханням підтвердити свою особу, після цього у вас буде 45 днів, щоб це зробити. Якщо ви цього не зробите, то відповідно монетизація каналу буде призупинена. Давайте зараз розпочнемо підтвердження особи, тиснемо «Надія» і тут вибираємо «Підтвердити». Для того, щоб підтвердити свою особу, нам потрібно мати або посвідчення водія, закордонний паспорт, внутрішній паспорт, посвідчення особи державного зразка і дозвіл на проживання. Один із цих 5 документів можна застосувати для того, щоб підтвердити свою особу. Тиснемо «Почати підтвердження». Пишемо своє ім'я і фамілію. Обов'язково в такому порядку. Сперва пишеться ім'я, а потім фамілія. Далі вибираємо, як ми будемо підтверджувати свою особу. Я буду підтверджувати по внутрішньому паспорту. В залежності від того, скільки вам років, ви фотографуєте другу, третю, другу, п'яту або першу, другу сторінки вашого паспорта. Я рекомендую все-таки паспорт не фотографувати, а відсканувати на сканері. Тому що так фотографії получаються більш чіткими і у вас більше шансів, що ви підтвердите свою особу з першого разу. Річ у тім, що для того, щоб підтвердити свою особу, є певна кількість спроб. Здається, 3 спроби і потім ваш аккаунт блокується. І вам потрібно буде або відкривати листування з Google AdSense, щоб вас розблокували, або робити новий аккаунт Google AdSense і вже потім його прив'язувати до свого каналу на YouTube. Ще хочу сказати один такий нюанс під час сканування документів. На сканері вашого документа мають бути чітко видно краї цього документа. Зазвичай, як ми скануємо документи? Беремо документ, ложимо його на сканер, закриваємо і скануємо. І саме так я зробив перші скани свого паспорта. Ось такий скан получився, по якості все прекрасно, але Google AdSense не прийняв цей скан документа, аргументуючи це тим, що края документа зовсім не видно. Хоча, як бачимо, скан зроблений по краях, уголки документа видно, але такий скан не проходить. Тому, коли я повторно сканував паспорт, я його закривав білим аркушем паперу. Потім закривав кришечку сканера і таким чином відсканував паспорт. Ось такий скан получився після цього. Як бачимо, чітко видно краї документа, сам документ. Цей скан документа уже Google AdSense прийняв без жодних проблем. Тому звертайте на це увагу. Під час сканування або фотографування своїх документів краї документа мають бути чітко видно. Інакше просто у вас не приймуть скан такого документа. Фотографії паспорта я завантажив. Тиснемо далі. Далі нам потрібно ввести свою адресу. Перший рядок – це у нас вулиця, де ми мешкаємо. Другий рядок – квартира або будинок. Третій рядок – місто, село, СМТ. Четвертий – область. І останній рядок – це індекс. Країна або регіон, відповідно Україна. Перевіряємо всі поля, щоб були правильно заповнені. І тиснемо «Надіслати». Дякуємо, що надали інформацію. Для підтвердження може знадобитися кілька днів. Ми надішлемо вам електронний лист із результатами перевірки. На цьому поки що все. Ставимо відео на паузу і чекаємо відповіді від Google AdSense. A few moments later. Почекав я буквально 2 дня і мені на електронну пошту прийшов лист від Google AdSense, що мою особу підтверджено. І мені потрібно зайти в обліковий запис і налаштувати спосіб оплати. Це ми зробимо трішки пізніше. Зараз переходимо
у свій аккаунт і в розділі платежі підтвердження даних. Оновлюємо сторінку. Як бачимо, підтвердження особи завершено і підтвердження адреси завершено. Слідуючий крок – це заповнення своєї податкової інформації в Google AdSense. Якщо ви не подасте податкову інформацію про себе, то з ваших доходів на загальних умовах буде вираховано до 24% податку. І після того, як в США будуть вираховані всі ці податки з вас, залишок коштів ви перерахуєте собі в Україну, і податкова в Україні змусить вас заплатити ще раз податок із тої суми. Тому, щоб уникнути подвійного оподаткування і зменшити відсоткову ставку по податках, вам доведеться надати про себе податкову інформацію. Перед тим, як ми почнемо, зверніть увагу на те, що всю інформацію потрібно буде вводити лише латинськими символами. Тому перед початком заповнення всіх форм знайдіть сервіс транслітерації українського алфавіту латиницею. Тут ви вводите своє ім'я і фамілію або назву вулиці, міста українською мовою, і справа ви отримаєте результат перекладу латиницею. Те, як ваше ім'я і фамілія буде писатися англійськими буквами. Це дуже важливо, тому що помилки в документах недопустимі. Тепер переходимо на сторінку Google AdSense. В самому верху у нас висить красномовне нагадування, що нам потрібно надати податкову інформацію про себе. Тому ми тиснемо «Керувати податковою інформацією» і вибираємо «Додати податкову інформацію». Тиснемо «Заповнити». В цілях безпеки вводимо пароль свого облікового запису. Я буду заповнювати як фізична особа. Тиснемо «Далі». Слідуюче питання. Ви маєте громадянство або дозвіл на постійне проживання в США? Я вибираю «Ні». Тиснемо «Далі». Далі нам потрібно вибрати тип податкової форми. Ми вибираємо саму першу, оскільки цю форму переважно використовують фізичні особи, які не є резидентами США. Тиснемо «Заповнити форму». Далі нам потрібно заповнити ім'я і фамілію. Як я вже говорив, це нам потрібно писати англійськими буквами, тому переходимо у сервіс транслітерації, пишемо своє ім'я і фамілію. Зверніть увагу на те, що спочатку пишеться ім'я, потім фамілія. І тиснемо «Перевести латиницею». Копіюємо цей текст і вставляємо в перший пункт. Другий рядок ми залишаємо незаповненим. В третьому рядку вибираємо країну, де ми живемо. Україна. І далі нам потрібно вказати індивідуальний податковий номер. Останнє поле залишаємо пустим, тиснемо «Далі». Тут ми вводимо адресу свого проживання. Перший рядок – це Україна. Другий рядок пишемо вулицю. Знову ж таки зверніть увагу, писати потрібно англійськими буквами. Якщо ми напишемо кирилицею, то нам видасть попередження, що ми використовуємо не ті літери. Тому знову переходимо в сервіс транслітерації, пишемо вулицю українською і перекладаємо. Копіюємо назву вулиці англійською буквами і вставляємо в перший рядок. А номер будинку і квартири пишемо у другому рядку. Третій рядок – це ваше місто. Знову переходимо в сервіс транслітерації. Перекладаємо, копіюємо і вставляємо. Далі стандартно вибираємо вашу область і ваш поштовий індекс. Ставимо галочку, що моя поштова адреса збігається з місцем постійного проживання і тиснемо «Далі». Третій пункт – угода про уникнення подвійного оподаткування доходів. Оскільки Україна є
фігурантом цієї угоди, то ми вибираємо «Так». Ставимо галочку, що ви є резидентом указаної нижче країни, яка уклала угоду із США про уникнення подвійного оподаткування доходів. І тут вибираємо «Україна». В слідуючих 3 пунктах нам потрібно вибрати ставки оподаткування від різних видів доходів. Формально у нас тут вибір невеликий, AdSense усе підставляє сам. Ми просто вибираємо в першому варіанті дохід від AdSense, стаття 7, параграф 1, і ставку доходу вибираємо пільгову 0%. Ставимо галочку. Другий пункт. Так само вибираємо статтю і параграф. Вибираємо ставку 10%. Ставимо галочку. І в третьому пункті так само стаття, параграф. 10% пільгова ставка. Галочка і тиснемо далі. Далі нам потрібно заповнити діяльність і послуги на території США. Якщо ви не надавали ніяких послуг на території США, то відповідно вибираєте «Ні». Ставимо галочку «Я підтверджую, що послуги для компанії Google або її філії надаватимуться лише за межами США». Тиснемо далі. Тут ми вибираємо, як ми будемо отримувати документи про податкову звітність. Або в електронному вигляді, або отримувати документи поштою. Звичайно, в електронному вигляді це швидше і надійніше, тому я вибираю перший варіант. Ставлю галочку «Я приймаю угоду про доставку документів в електронному вигляді» і тисну далі. 6 пункт – попередній перегляд документів. Всі вони зберігаються в файлах PDF, ви можете їх скачати, переглянути. Там все на англійській мові, нічого не зрозуміло, але цікаво. Ставимо галочку «Я підтверджую, що перевірив створені автоматично податкові документи» і тисну далі. Далі підтверджуємо свою відповідальність за надання неправдивої інформації, якщо ми таку зробимо. Ставимо галочку. Далі ставимо галочку «Афідевіт про незмінність податкового статусу». Вибираємо рік. Оскільки я недавно почав отримувати виплати на YouTube, то в принципі пишу з 2023-го. І в кінці ми підписуємо всі ці документи своїм ім'ям і фамілією. Ставимо галочку «Так, я є особою, яка зазначена в розділі платник податку» та підписує цю форму. І тиснемо «Надіслати». І в нас висвічується «Дякуємо, що надіслали свою податкову інформацію». Увесь процес перевірки може зайняти декілька днів. Тиснемо «Готово». Тепер нам залишається чекати на схвалення моєї податкової інформації. A few moments later. Пройшло майже 2 дня. І мені на електронну пошту прийшов лист, що мою податкову інформацію, яку я надсилав, схвалено. Давайте зараз перейдемо за посиланням. Як бачимо, моя податкова інформація прийнята. Статус схвалено. Надіслано 6 серпня. І термін дії 31 грудня 2026 року. Її потрібно оновлювати кожні 3 роки. Ставки податків, як бачимо, 10% на кінематограф і телебачення, 10% на інші авторські права і на сервіси 0%. Тепер нам залишається чекати, коли ми досягнемо порогової суми у $100, після яких нам будуть доступні виплати. І далі будемо вже налаштовувати платіжну інформацію, яка необхідна для того, щоб можна було вивести кошти. A few moments later. І так, ми досягли на YouTube порогової суми у $100, яку необхідно досягти для того, щоб отримувати платежі. У Google AdSense у нас з'явилось попередження, що нам потрібно перевірити свій платіжний обліковий запис. Він у нас не налаштований, тобто у нас не налаштовано, куди будуть приходити кошти. Переходимо до налаштувань платежів. Щоб отримувати платежі, виберіть свій дійсний спосіб оплати. Тиснемо «Додати спосіб оплати». Тут ми вибираємо дані для банківського переказу або дані для надсилання чека. Звичайно, ми вибираємо банківський переказ.
І тут нам потрібно заповнити певні поля. Країною, у якій відкрито банківський рахунок, має бути Україна, а його валютою долар США. Я буду показувати на прикладі Приватбанка. Тут у мене є декілька карток, нам потрібна доларова картка. Якщо у вас її немає, то обов'язково зробіть. І тиснемо на реквізити. І ось тут у нас реквізити нашої доларової карточки. Переходимо в Google AdSense. Перше поле нам заповнювати не обов'язково. Тут ми нічого не пишемо, залишаємо його пустим. Друге поле – ім'я в банківському рахунку. Це ваше особисте ім'я, яке вказано в вашій платіжній інформації. Його беремо, копіюємо і вставляємо в друге поле. Третє поле – назва банку. Це в нас GCK CB Приватбанк. Повністю копіюємо і вставляємо. Третє поле – код SWIFT. Це ось цей код. Ми його копіюємо і вставляємо сюди. Четверте і п'яте поле – це наш IBAN. Ось він в самому низу. Він складається із двох букв UA, це Україна, і все інше цифри. Копіюємо наш IBAN, вставляємо сюди і повторно вводимо наш IBAN. Далі ми нічого не трогаємо. Зробити основним способом оплати галочку можемо залишити. Якщо у вас декілька карток введено сюди, то ставите галочку на тій карточці, яка у вас основна. Перевіряємо всі поля. Якщо все правильно, тиснемо зберегти. Як бачимо, у нас платіжна інформація наша налаштована. Це попередження, що потрібна дія через деякий час зникне. І тепер кожного місяця, якщо у нас буде набиратися більше 100 доларів, то з 21 по 29 число нам на карточку будуть приходити ці кошти. І буквально через декілька днів ми заповняли платіжну інформацію на AdSense 24 числа, сьогодні 28. Мені прийшов SWIFT переказ від Google на суму 105 доларів і 60 центів. Це саме ті кошти, які я отримав за монетизацію в YouTube. В цілому це все, що я хотів розповісти про монетизацію на YouTube. Від моменту її підключення, налаштування до заповнення всіх форм. Постарався розповісти докладно, сподіваюсь, в мене це вийшло. Якщо так, то з вас лайк і підписка, і до зустрічі!